У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Обидеть человека вот просто так, я считаю, что это большой грех. Воровство, прелюбодеяние. Я думаю, что убить – это большой грех. Не, я аборты не делаю, так что я не считаю грешным человеком. Ну, все в Библии написано, 10 грехов, это они и есть. Да, они все страшные, абсолютно все. Прелюбодеяние, и воровство, и все. Нет меньшего, большего греха, понимаете? Ценности одинаковые. Обидеть близкого, не помочь матери, не вырастить правильно ребенка. Вот это самые большие грехи. Я считаю, что ходить в церковь не обязательно, нужно Бога в душе иметь. Ну вот так каждый человек грешен, наверное. Безгрешен, наверное, не бывает. Но не убей, не укради. Конечно, мы все совершаем грехи каждый день, наверное, даже. Ну, самый страшный, наверное, там, предательство. Ну, если по Библии говорить, то самый страшный грех – это не верить в Бога. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіше запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Вітаю. Хотілося поговорити на тему, яка хвилює багатьох людей, особливо хвилює їх, коли вони роздумують про свою духовність, про стан своєї душі. Тему, що таке гріх. Як доктор теології, роз'ясніть, будь ласка, це поняття просто для людей. Ну, якщо взяти з теологічної точки зору, то гріх – це порушення Божих заповідей. Але якщо взяти на простій мові це все пояснити, то гріх – це буквально хвороба душі. Так, як є хвороба тіла, то це є хвороба душі. І тому, порушуючи Божі заповіді, людина хворіє душею. Коли ми говоримо про фізичні хвороби, то є різні діагнози, різні хвороби і різні лікування. Які бувають види душевних хвороб? Взагалі гріхи можна поділити на декілька видів. Перше – це гріхи похоті або гріхи наших думок, наших бажань. Це перший вид гріха. Другий вид гріха – це гріхи слова, коли ми говоримо не ті речі, які потрібно. Третє – це гріхи діла. Мабуть, люди звертають більшу увагу, мабуть, на ці гріхи. Четверте – це гріхи могильщики. Гріхи, які мало примітні, але які роблять великі проблеми в нашому житті. Наприклад, гріх непрощення. Далі – це гріхи, які не прощаються. Але їх дуже мало, цих гріхів. Тобто, умовно, гріхи можна поділити на 5 цих видів. Похоті, слова, діла, могильщики і гріхи, які не прощаються. Ви говорили про ці 5 видів гріхів. Давайте зупинимося конкретно на кожному із них. Ви говорили, перші гріхи – це гріхи бажання, гріхи думок. Да, є старе слов'янське слово говорить гріхи похоті. Тобто, коли я незаконно щось бажаю. Якщо я, наприклад, в мене є дружина, то бажання жити з нею – це є законним, а з іншою жінкою – це незаконне. Це вже є похоть. Бажання мати, ну, наприклад, те, що в сусіда є, це фактично порушення 10-ї заповіді. Тобто не бажай того, що не твоє. Наступний вид гріхів – це гріхи слова. Сюди відноситься це всі прокляття, це всі погані слова, це всі ругані, це всі крики, це всі слова, які обіжають, принижують, це всі слова, які говоряться з гордістю, коли ми хвалимося і когось принижуємо цим. Все це є гріхи слова. Наступні діла, якщо не помиляюся. Так, наступні діла. Люди, як правило, звертають тільки на ці гріхи увагу. Це гріхи вбивства, кражі, це побої, це всі гріхи, які зв'язані з фізичним світом. Четвертий ви таки ви називали, ну, на перший погляд не зрозуміли. Здається, гріхи могильщики. Так. Чому могильщики? Тому що ці гріхи, як правило, хоронять саму людину. Хоронять саму людину. Найстрашнішим гріхом це є гріхом могильщиком, це гріх непрощення. У Біблії написано: якщо ви не прощаєте, то я вам не прощаю. В молитві Отче наш сказано: так як ви прощаєте, так і вам прощається. Тобто, ви не прощаєте брату, Бог не прощає нам. І тому гріх непрощення, він в своїй суті страшніший за гріх убивства.
Тому що фактично людина, в момент, коли людина перестала прощати, з того моменту перестає їй прощатися будь-який гріх. І фактично все її духовне життя, воно, як би сказати, хорониться, воно йде в могилу. І п'ятий вид – гріхи, які не можуть бути прощені. Цікаво, так, що це за гріхи? В старослов'янській мові є такий вираз, як «хула на Духа Святого». Коли люди насміхаються над Богом, коли люди насміхаються над Святим Духом, то це є гріх, який в Біблії написано, він не прощається ні тут, ні в майбутньому віці. Попросив би всіх глядачів, всіх, хто нас дивляться, дуже обережно не розказуйте і не участвуйте в будь-яких анекдотах про Бога. Не участвуйте в всіх якихось насмішках. Не треба про це говорити, не треба насміхатися над тим, чим ми не знаємо. Бо прямо написано в Біблії, хула на Святого Духа не прощається. Є гріхи менш страшні, більш страшні? Взагалі немає страшних і нестрашних гріхів. Все починається, взагалі гріх починається з думки. Тобто все починається з похоті або з бажання, скажімо так, неправильного бажання. І людина грішить неправильним бажанням. Це є гріх номер один. І ми їх не бачимо, цих гріхів. Але якщо людина грішить цим гріхом, то ці гріхи обов'язково переростуть в гріхи слова. Після цього вони обов'язково переростуть в гріхи діла. І тоді це все видно, і це є вже явним гріхом. Ну, скажімо, людина не працює на роботі, але хоче мати мерседес. Чисто український приклад. Хоче мати 600-й мерседес. І в неї є бажання, але якщо людина після цього пішла на роботу, пішла працювати, то це не є гріхом. Але якщо людина думає, як, яким способом їй взяти, вона постійно думає. Що вона починає робити? Починає красти. Вона починає думати, яким способом їй це взяти. І ось одного разу людина організовується в якусь банду чи в якусь іншу групу, і вони викрадають машину. Тобто починало все з бажання незаконного. Якщо людина заробляє гроші, це законне бажання, незаконне, вона починає грішити. Починалось з думки, закінчилось якимось розбоєм, навіть убивством, для того, щоб заволодіти цією машиною. Ви кажете, що гріхи не бувають більш страшними, менш страшними. Але такі гріхи, як вбивство, це безпосередня шкода іншій людині. Невже цей гріх можна порівняти просто з поганою думкою там, чи з обманом? А хто в думках не вбивав один одного? І тому, якщо людина в думці хоче смерті своєму другу, своїй дружині, своєму чоловіку, то фактично це вже є вбивство. Ніколи так не буває, що людина ніколи не думала поганого. Вона йшла, вона раділа пташкам, раділа квіткам, під рукою несла Біблію і бах, когось вбила. Такого не буває. Перш ніж убити людину, людина над цим роздумує, людина планує, людина багато разів прокручує всі варіанти. І тільки після цього вона говорить не один раз, а тільки після цього вона робить це. Тому ці гріхи, як правило, народжуються в думках, в бажаннях. І тому, скажіть мені, давайте подивимося на дерево. Ось є дерево, є плоди. Але що є суттю дерева самого? Корінь. Ми його бачимо? Ні. Заберіть корінь з дерева. Буде дерево жити чи ні? Ні. Давайте заберемо корінь від убивства. Це думки і бажання. І самого гріха не буде. Тому гріх убивства, насправді, це є корінь. Це тільки верхня частина. А сам корінь – це думки, бажання і слова, які людина говорила. З іншого боку, багато людей кажуть, я нікого не вбив, нічого не вкрав. Нічим іншим людям нібито не зашкодив. Якщо грішу, то шкоджу самому собі. Як можна дати відповідь на питання таких людей? Ну, якби людина жила, скажімо так, десь на Марсі, так, ні одної людини там не було, або на якомусь невідомому острові, де ні одної людини не було, то це була б правда. Ну, як правило, людина оточена людьми іншими. І всі ці слова, всі ці думки, навіть вид оцеї, коли вона ходить в таких гріхах або в таких якихось проблемах, все це відображається на людях, які живуть разом з нею. Тому я не вірю в те, що людина говорить, я нікого не вбила, нікого. Давайте візьмемо такий приклад. А скільки жінок, я зустрічався з одною жінкою, вона говорить, я нікого не вбила, ні вкрала. Я задаю питання, а аборт ви робили? Я чув буквально вчора статистику, що
За минулий рік наші жінки вбили 140 тисяч дітей через аборт. І скажіть мені, ці жінки можуть бути вчителями, вони можуть бути вихованцями в дитячих садочках, вони можуть бути гарними мамами, але вони, по суті, є вбивцями. Це є страшний гріх. Давайте скажемо так, а якщо чоловік, який є вчителем, який інтелігентом, бізнесменом, але він погано відносить до своєї жінки, він, скажімо так, обманює свою дружину, він блудить з іншою жінкою, він фактично вбиває свою жінку. Він убив її життя, він убив її душу, він убив її молодість. Фактично, її емоції всі він убив. Чи він є вбивцею? Звичайно, може не фізичним, але духовним, душевним є вбивцею. Дорогі телеглядачі, я хотів би зробити висновок. Я хотів би попросити вас, будь ласка, не грайтеся з гріхом. Гріх – це як рак душі. Він на перший погляд солодкий. Ну, насправді, коли він проникає в нашу душу, коли ми вже починаємо робити ці гріхи, він роз'їдає нас всередині. Страшнішого за гріх немає. Це як іржа, яка роз'їдає метал. Це як рак, який роз'їдає тіло. Точно так само гріх роз'їдає нашу душу. Він руйнує нашу совість, руйнує наші почуття, руйнує нашу сім'ю, руйнує наші відношення, руйнує відношення з близькими. І саме головне, руйнує відношення з Богом і фактично забирає у нас право бути у вічності. Гріх – це найстрашніше, що тільки є. І тому Бог просить, Біблія Свята просить нас, щоб ми, прямо в Біблії написано, тікали від гріха, щоб ми стереглися гріха, щоб ми відходили від нього і навіть не торкалися його. І я дуже прошу вас, бійтеся гріха, не загравайте з гріхом, тому що наслідки від гріха дуже-дуже страшні. І людина жне ці наслідки все своє життя, але найголовніше, вона буде пожинати їх у вічності. І я хочу помолитися за тебе, дорогий друже. Якщо ти грішиш, впав в гріхи, я прошу тебе прямо зараз зі мною схили свою голову і від всього серця покайся, щоб Бог простив тебе. Ніколи, ні час, ніщо не може звільнити людей від гріха. Тільки кров Ісуса Христа може дати тобі прощення. Дорогий Господь, я прошу тебе зараз за тих, хто хоче покаятися. Хто вже грішив багато років, або, можливо, всього один раз. Прости тих, хто кається. Дай сьогодні цей дар прощення і звільни. І хай сьогодні твоя кров, яка очищає від всякого гріха, прийде на тих, хто просять і моляться разом зі мною. Я дякую тобі, що ти чув нас, і ти прощаєш тих, хто хочуть покаятися. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.